Під стінами Тернопільського національного економічного університету, де запланували провести спільне засідання колегії Тернопільської облдержадміністрації та регіонального комітету економічних реформ, мітингують свободівці. Депутати стверджують, що їх не пускають на засідання колегії. Як депутат написав свої звернення в обласну адміністрацію про те, що хочу прийняти участь в спільному засіданні колегії обласної державної адміністрації за такою-то Одеса, зареєстрований є повідомлення, от моє посвідчення. І хочу прийняти участь в спільному засіданні. На сьогоднішній момент мене міліція не пропускає, є представники керівництва, їхнього нічим не аргументуючи, мене просто не допускають на засідання комісії. Тобто створюється штучно недопуск, щоб громада, щоб ці люди, які є на колегії, не почули слова громади. Народні депутати від «Свободи» вирішили все-таки зайти в актовий зал, де вже починали засідання колегії. Засідання колегії та регіонального комітету економічних реформ запланували провести за участі представника адміністрації президента Анатолія Балюка. На колегії мали розглянути два питання – впровадження земельної реформи в області та соціально-економічний розвиток Тернопільщини. Проте засідання закінчилось, так і не розпочавшись. Депутати-свободівці, зайшовши у зал, у гучномовці звинувачували керівника області Валентина Хоптяна. Зі слів нардепів, саме за вказівкою губернатора області блокується робота обласної виборчої комісії. І як результат, до складу ради не вводять нових депутатів, а відтак не приймають бюджет області. Проте найбільше обурили обранців дії правоохоронців, які не пускали їх на засідання колегії. За вказівкою Хоптяна сьогодні це все блокується і перешкоджається. Тому ми його називаємо Хоптяна терористом номер один в області, який тероризує нашу область, який її практично знищує. І тому навіть стоїть питання про ліквідацію області, через яке діє такого Хоптяна. Звісно, ми цього не дозволимо зробити. Так само він за його вказівку сьогодні було дано не пускати депутатів обласної ради, місцевих рад і так далі, і жінок наших били, і депутатів, і не депутатів Верховної Ради. От побили невідомі особи, які на вході стояли, так пошкодили руку. Сам Валентин Хоптян, зі слів депутатів, був у приміщення вишу, проте у зал засідань не заходив. Заступник губернатора області та керівник апарату облдержадміністрації Юрій Жаліховський такі дії депутатів називає хуліганством. Трапилось елементарне хуліганство з боку деяких депутатів народних і обласної ради, і інших рівнів рад. І колегія була зірвана. Ну, я би хотів тільки одне зауважити, що це імітація бурхливої політичної діяльності і ніщо інше. Тому що якщо посилається той на роботу чи на бездіяльність ТВК, я повинен заявити тернополянам і жителям області, що депутатського складу обласної ради більш ніж достатньо для того, щоб прийняти обласний бюджет. Це перше. Друге. За всіма цими діями проглядається бажання окремих політиків будь-що посісти в крісло голови обласної ради. Продовжувати роботу колегії в умовах, які склались, було неможливо, тому засідання перенесли на невизначений термін.